У Луцькому ліцеї номер 3 – нашестя гризунів. Миші бігають класами та коридорами навчального закладу, залазять до дітей у рюкзаки. Школярі ловлять гризунів голими руками та викидають їх у вікно. Всі ці забави з гризунами діти знімають на телефони. Замість того, щоб сидіти по норах, луцькі миші подалися в науку і обрали для життя освітній заклад. Відтепер у школі номер 3 уроки стали веселішими завдяки новим друзям школярів. 30 січня учні навчального закладу побачили і навіть зафіксували на відео аж 4 мишки, які безперешкодно гасали третім поверхом та навіть навідувалися на уроки української мови. Перші переклади українською мовою, які здійснені безпосередньо для того, щоб український читач мав можливість читати, знати, не знаючи англійської мови, твори, сонети, вірніше поеми, сонети, п'єси Шекспіра, здійснені були такими перекладачами. Гризуни майже ручні, діти до них звикли і неймовірно радіють, коли ті на уроках бігають по класі. Адже значно веселіше гасати за мишами, аніж писати нудну контрольну. Учні ж знімають мишей на телефони і навіть носять у рюкзаках додому. Гризуни третьої школи вже стали знаменитими, бо ж дітвора закидає з ними відео на YouTube. Засвітилися мишки і на нашому телеканалі. У Луцькому ліцеї номер 3 – нашестя гризунів. Між тим, сама дітвора під відео в інтернеті стає на захист нових вихованців школи. Мовляв, відчепіться від мишей, з ними весело зривати уроки. І 4 миші в день – це ще не нашестя. Впевнені школярі. Переконаний в цьому і директор школи. Ми на цю тему з вчителями розмовляли, сміялися. Говорять, рік щурек чи рік миші. Ну як же без неї можна прожити? Зрозуміло, що це все жарти. А відповідно, коли вияснили таку ситуацію, то взяли лапавки. Відповідно, служби приносять там протравлене зерно. Ну, закладали, зрозуміло, протравлене зерно не хочеться використовувати. Чому? Бо коли пропадає, то, скажімо так, неприємні запахи по школі йдуть. То лапавками виловили їх зараз, як такої проблеми немає. Схоже, Луцькому зоопарку, мабуть, не завадить перейняти досвід цієї школи щодо розведення популяції гризунів. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.